Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Ще кілька днів тому цей колодязь був в аварійному стані. Люди поскаржилися, що люк провалюється, а стік забитий будівельним сміттям. Після втручання народного контролю комунальники проблему виправили. Люди нарікали, що після ремонтних робіт, які проводив Вінниця-водоканал, каналізацію було пошкоджено. Будинки опинилися під загрозою затоплення. Поламали і вони обіцяли нам заплатити. А тепер кажуть, ждіть черги. Водоканал це розрушив, водоканал должен зробити. На підприємстві «Вінниця-облводоканал» народний контроль запевнили, що проблему усунуть найближчим часом. Завтра все зроблять. Того ж дня бригада працівників підприємства виїхала на місце, щоб з'ясувати проблему. Приїхали, подивилися, на другий день приїхали, там забетонували, що там, почистили каналізацію, а вчора приїхали, заасфальтували. Дякуємо народному контролю, що хоч якось можна вплинути на працівників водоканалу. Нарешті відремонтували його, так би без впливу журналістів і громадськості нічого би не робилося, люди так і продовжували провалюватися. Ірина Басенко, Сергій Немирівський, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.